Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з великим нашим Кобзарем, на віки вічні слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України, надсилаю я, Борис Голодюк, генерал-капелан ГУВР. Сьогодні 9 липня 2020 року, у четвер, ми з вами слухаємо і повторяємо слова нашого великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І з вірою у те, що скоро Бог із ним, із воскреслими нашими героями прийде, і воскреснуть вони не з гробів сонця неба храмів. Про це говорять статті офіцерів-капеланів УГВР ЗСУ, 25 божих знаків і пророцтво УПА. І дивіться щодня відео мої «Поклик Христа і УПА». Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отож, до Бога нашого синьоокого русого Ісуса щиро кажу я такі Шевченкові слова. Місцарями, судіями, на раді великій, став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинно розливати людей убогих, а багатим судом лукавим помагати. Вдові убогі поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих, не хотять. Дознать розбити тьму неволі і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом, і ви вмрете, як і князь ваш. І ваш раб убогий, встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда і твоя воля і слава. Дай Боже, дорогі люди, щоб скоріше явно славно був суд Божий, а дуже велика ймовірність, те, що цей суд буде, є саме цього літа. Тому бадьоріться, Божі діти, які зараз у меншості у цьому світі, які всю надію свою на Бога покладають, які водночас і Божих людей єднають, і їм помагають. Дякую всім тим, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. І дуже багато є тих ситуацій, коли злі нелюди все більше знущається над нами, над Україною нашою, над мовою, історією. І над іншими людьми Божими, тими всякими, власне, зомбуваннями з телеящиків про коронавірус, про карантини, про вакцинацію, про чіпізацію. Про все те інше, чим і нашу, і інші Божі нації хочуть знищити. Але буде суд на них, як про це Христос попереджав, страшний, явний на цій землі. І як про те наш Тарас Шевченко написав. І буде він скоріше тоді, коли більше ви будете в праведних справах, в щирих молитвах. Тому тримайтеся, як нащадки славних козаків, не як правнуки погані. Люди совісні, гарні, гідно і красиво борімося, поборемо, молімося і вимолимо. Бог з нами, і перемога буде за нами і нашими козаками. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.